Вітаю! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та з вами я, її ведуча Анастасія Чечко. В народному календарі 15 липня – День Берегині, яку наші предки вважали захисницею від зла та силою, що береже здоров'я. А чого ж чекати від погоди 15 липня, дізнаємось від тернополян. По області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі 11-16 градусів, в день 25-30 градусів тепла. По місту очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі 12-14 градусів, в день 26-28 градусів тепла. У цей день наші предки визначали погоду за листям. Якщо на деревах з'явилось жовте листя, неодмінно чекайте ранньої осені і зими. На цьому я прощаюсь з вами та бажаю сонячного настрою і побільше посмішок. До зустрічі на ТВ4.